Ісламської держави більше немає. Про повну перемогу над нею Дональд Трамп збирається оголосити за кілька днів. Так він сказав у Вашингтоні учасникам глобальної коаліції, серед яких і Україна. Чим для Києва важлива ця зустріч, знає Дмитро Онопченко. Учасників глобальної коаліції, а це 79 топ-дипломатів зі всього світу, здебільшого міністри закордонних справ країн-союзників Америки, у Вашингтоні зазвичай приймає держсекретар США. Але цього разу програму ледь не в останній день змінили, і до них приїхав на розмову особисто Дональд Трамп. Привід, і дійсно важливий, має сам роз'яснити, як тепер у нових умовах боротимуться із терористами ІДІЛ. Сполучені Штати створили так звану глобальну коаліцію майже 4 роки тому. І весь цей час і американці, і країни, які вони до тієї коаліції долучили, здебільшого обговорювали, як боротися із радикальним ісламським тероризмом всередині таких держав, як, приміром, Сирія. Але зараз, в умовах, коли Дональд Трамп каже, що забирає американських військових із Сирії, із Афганістану, потрібна нова стратегія, нові правила. І Трамп його озвучив. Зміцнити обмін інформацією та розвідданими, сконцентруватися на знищенні терористів, що знаходяться поза межами Сирії та Іраку, але спробувати діяти не військовими засобами, тобто не воювати, а сконцентруватися на контртероризмі. Ми продовжимо знищувати тих, хто уцілів. Усе, що вони мають, це залишки, але і рештки можуть бути дуже небезпечними. Запам'ятайте це. Сказати, що для України ця тема не актуальна, було б неправдою, каже вітчизняний міністр закордонних справ. Адже, за його словами, через територію України теж можуть намагатися потрапити в Європу прихильники ІДІЛ. А загроза тероризму глобальна. Сьогоднішній захід, він дуже класний, по-перше, за атмосферу. 79 країн, які мають одну мету, які прекрасно розуміють, що якщо ми не переможемо, то світ буде інший. От як ми у себе зрозуміємо, що якщо ми не переможемо, то така Україна, про яку ми мріємо, яку ми уявляємо, її не буде. Так сьогодні всі розуміють, що якщо ми не переможемо, світу, як ми його хочемо бачити в майбутньому, не буде. Але не тільки. Дипломати з усіх країн намагалися максимально використати цей приїзд до Вашингтона і для неформальних перемовин тет-а-тет, і для двосторонніх зустрічей. Для Клімкіна це були розмови із колегами-міністрами, зокрема керівником канадської дипломатії, і з першими особами в оточенні Дональда Трампа. Радник президента із нацбезпеки Джон Болтон навіть у себе в Твіттері написав про розмову щодо російського втручання і очікування вільних і справедливих виборів. Отже, незважаючи на те, що української теми у порядку денному не було, її все одно обговорювали неформально і проводили паралелі. Насправді, це ж тільки серйозний початок. Серйозний початок боротьби проти цієї перекривленої ідеології, проти тих методів, які використовує, до речі, ІДІЛ в інтернеті. І деякі з них методів дуже схожі на те, що Росія використовує. Тут у мене були саме сьогодні зранку дуже цікаві дискусії. Учасники коаліції ухвалили підсумкову резолюцію, але головне в ній не записано, проте очевидно. Навіть повернувши війська додому, США продовжать боротися із тероризмом. І, як сказав сам Дональд Трамп, хоче, щоб його країна перестала бути світовим поліцейським, але не поступилася при цьому безпекою. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».